Приватбанк націоналізували, але пересічні користувачі не відчують змін. Про це заявили обидві сторони – і представники вчорашнього комерційного приватбанку, і нові керуючі від Мінфіну. Установа працює у звичному режимі, деякі труднощі у день зміни власника відчують лише юридичні особи, обіцяють, що так триватиме не більше доби. А все, що стосується проблеми з роботою банкоматів або електронних сервісів – це результати паніки серед населення. Як Дніпро жив перший день із державним приватбанком та прогнози на майбутнє – у наступному сюжеті. Швидка перед головним офісом Приватбанку в Дніпрі та черги біля банкоматів. Та чи варто українцям надміру хвилюватися? Пересічні дніпряни у ситуацію глибоко не занурюються та експертами себе не вважають. Мовляв, буде, як буде. Раді Бога, за наші роки ми вже пережили, ви знаєте скільки. Та накопичення з пластикових карток про всяк випадок знімають досить активно. У першій половині понеділка проблем отримати готівку не було. Є гроші в банкоматі? Є вже. Пока хватило, по 4 тисячі видають на одну карточку. Та й черги не такі вже й довгі. По 5-6 людей. Транзакції фізичних осіб, а їх Приватбанк обслуговує 18 мільйонів, проходять стабільно. А от у юридичних 19 грудня – не банківський день. Їхні платежі стануть дійсними та доступними лише з 9 ранку вівторка. Тим часом представники нового і попереднього власників заспокоюють. Користувачі не відчують змін. Хочу запевнити, що Національний банк докладе всіх зусиль для того, щоб підкріпити банк ліквідністю, як безготівковою, так і готівковою, для того, щоб ми могли забезпечити безперебійну роботу відділень банкоматів банку і всієї банківської системи. Інформаційну атаку останнього тижня, через яку люди масово знімали гроші, Олександр Дубілет аналізувати наразі не береться. Каже, зараз головне стабілізувати роботу банку. Решту будемо читати в мемуарах. Але такого, зазначають приватовці, не було навіть на початку неоголошеної війни. Щодоби українці забирають з рахунків по 2 мільярди готівки. Наразі Нацбанк та антикризові команди працюють в усіх територіальних управліннях Приватбанку. Здійснюють перерахунок каси, аби вивести баланс, звірити залишки та передати майно новому власнику – Міністерству фінансів. Приватовці кажуть, до всього готові. Нет ні одної платіжної інструкції, яка не була виконана. У нас є гроші на кореспондентських счетах, як доларових, так і єврових. Ми виконали всі платежі, ми зарядили всі банкомати. Банкомати продовжують працювати, Нацбанк ще ні копійки нікуди не дав. Усі електронні сервіси банку працюватимуть і надалі у звичному режимі, так обіцяють. І знову Мінфін вирішив перевести зарплатний проект у Приватбанк. І ще, з 1 січня зміниться порядок врахування кредитних позовів. Не всі типи залогів, що раніше ними були, залишаться такими і за новою інструкцією. Олевтина Варава, Андрій Райський та Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.